Завдяки спільним зусиллям Одеської міської ради, військової адміністрації сьогодні вдалося вирішити проблему мешканців Сахарова 36. Більше 2000 осіб залишалось вже другий рік без опалення. Завдяки сьогоднішньому рішенню сесії КП ТМО призначено оператором котельні. Попереду ще багато роботи. Нам потрібно відновити обладнання, запустити котельню, провести обстеження внутрішньобудинкової системи, укласти договори з представниками ОСББ на постачання теплової енергії. Але найголовніше сьогодні – це рішення, яке надає нам змогу розпочати всі ці дії. Тому я дякую усім, хто приймав участь, хто сьогодні голосував, хто готував. Це дійсно важлива робота. Ми, в свою чергу, обіцяємо пришвидшити всі технічні аспекти і надати тепло в домівки одеситів.